усвідомлення того прийшло, що все оце матеріальне, що є навколо мене, воно не вартує нічого. Якщо зараз щось прилетить, то найважливіше – це людське життя. Я пишу те, що я відчуваю. І як зараз я можу побачити, дуже багато людей відчувають таке саме. Я щаслива жити в цей час, хоча це сумний, це болючий час, але це час, коли ти щось перевикупаєш, ти перезавантажуєшся і ти бачиш творіння історії і розквіт української музики. Це дуже важливо. Ви зараз у Луцьку. Так. Знаємо, що ви вже не вперше в нас у Луцьку взагалі буваєте, але от що скажете про наше місто і які от зараз очікуєте враження від концерту? Напевно, перш за все, Луцьк для мене це дуже таке душевне, гарне місце і місто натхнення, тому що я тут і альбом свій писала, Лава, і багато в мене тут друзів. На жаль, сьогодні їх не буде, бо один поїхав в тур в іншу країну, та другий на роботі працює після свого дня народження. От. Але тим не менше, мені було дуже приємно сьогодні проїхатися тою алеєю. Я тут була востаннє, коли вона ремонтувалася. Зараз всі вже доріжечки, бруківочка, дуже гарно. От. І загалом, про концерт ви питали, друга частина питання була та, що очікують? Я знаю, що тут буде багато військових, і я мені їм що сказати, тому що я перед одними виступала на фронті безпосередньо, а це інша частина, я де тільки бачу, де тільки маю можливість щось десь сказати, передати якесь дякую, передати привіт від дітей, ще щось, я обов'язково використовую цю можливість. Хотілося б так трішки повернутися в день там повномасштабного вторгнення, так, він для всіх був неочікуваним, для всіх був стресовим. Що ви пам'ятаєте про той день, який у вас були відчуття, і як це вплинуло на вашу творчість? Зокрема, чи були якісь, можливо, ступори, не могли писати, чи навпаки почали більше писати пісень, тому що розуміли, що зараз українська музика, щось українське важливе? Безпосередньо сам день. Це була перша ніч в новому житлі, я орендувала інакшу квартиру, ми розійшлися з хлопцями, в нього переїхала, я переночувала в ній одну ніч. І вона була високо, вона типу 7-й чи 8-й поверх, і були хвилі. І я ніколи не відчувала такого, тільки на кораблі, коли тебе хитає. І, напевно, перше, що усвідомлення того прийшло, що все оце матеріальне, що є навколо мене, воно не вартує нічого. Якщо зараз щось прилетить, то найважливіше – це людське життя. От. І це вплинуло на творчість точно, тому що перший місяць я тільки вірші якісь могла народити. Отакі, я не могла творити нічого, тому що для мене реп був взагалі не на часі. Хоча дуже багато людей попросили цю агресію акумулювати в творчість. Чому ти не пишеш? І я написала, напевно, через вже на другий місяць. Це вже якийсь реп написала, а далі творчість трансформувалася в те, що я відчуваю більш ліричні якісь мотиви, вже не такі злі, більш щось душевне, якась, не знаю, лірика про любов ту саму. От більше такого зараз хочеться видавати, тому і моя творчість трансформувалась. Подобається це комусь чи ні, але насправді я не пишу, тому що хтось це просить, а я пишу те, що я відчуваю. І як зараз я можу побачити, дуже багато людей відчувають таке саме. Зокрема, зараз дійсно українська музика стала ще популярнішою, ніж була, з'явилося багато нових виконавців. Що думаєте, наскільки це добре, що все-таки, нехай навіть таким, на жаль, поганим так от прикладом, але українці нарешті слухають українське, популяризують його, і от справді це модно, круто. От як це, на вашу думку, зараз впливає на молодь ту саму? Я з вами згоджуюсь на рахунок того, що причина цьому сумна. Але всі ми знаємо, що без падіння не буде злету. Тобто мало бути якесь таке падіння, і художник має бути голодним, мав бути оцей якийсь голод. Я не говорю про фінанси, та? Це інакша абсолютно сторона. Це якраз такий голод того, що хочеш творити, тобі є що сказати, і ти не знаєш, чи буде це хтось слухати чи ні. І дуже класно, що це слухає багато людей. І дуже класно, що майже кожна ніша якоїсь музики, жанру, вигляду людини зайнята. Тобто вже почали з'являтися артисти різні, плюс вже почала з'являтися конкуренція. Це добре. Чому? Тому що ви, люблячи, наприклад, один жанр, ви не будете слухати тільки одного виконавця, чекати, поки він випустить альбом роками. Будь ласка, є другий, третій, четвертий. Вони почергово випускають музику, і це типу клас, у вас сформований плейлист, з якого можна виштовхнути те, що засмічує його. І все. І це я щаслива жити в цей час, хоча це сумний, це болючий час, це час, який б'є по, не знаю, по здоров'ю, по ментальному, по душевному, по фізичному, по гаманцю, тому самому, неважливо. Але це час, коли ти щось перевикупаєш, ти перезавантажуєшся, і ти бачиш творіння історії і розквіт української музики. Це дуже важливо, прям так і буде далі.
Знаємо, що у вас є спільний трек з Лучанином, з виконавцем з нашого міста. Що взагалі скажете про співпрацю з ось тим самим Лучанином? Чи є ще якісь, можливо, у вас тут так само проекти спільні з нашими місцевими виконавцями? І що взагалі скажете про нашу місцеву музику? Ну, давайте скажемо так, що в мене, напевно, не один фіт, а два, тому що Монатік також з Луцька, так? Ну, і перший трек у мене був все-таки з ним, а потім у мене з'явився трек з Оліваном. Це також репер, з яким я товаришую більше 10, певно, років, дуже багато. Тут ще є багато молодих реперів. Я тут знімала такий собі реперський сайфер, от, і їх всіх можна побачити, тому що загалом Луцьк і Волинь – це край насичений своєю культурою, своїм діалектом, своєю мовою, своїми сенсами. І це відображається в творчості так само місцевих людей. Відповідно, ще чекають мене ще якісь співпраці, я не знаю, але я не виключаю. Тому що я не знаю, яка зірка завтра народиться в Луцьку. І на завершення, що побажаєте лучанам, зокрема, от які будуть дивитися це інтерв'ю? Так, шановні лучани, я перш за все хочу вам подякувати всім за те, що ви тримаєте, за те, що ви робите добро, за те, що ви донатите, за те, що ви відвідуєте концерти, за те, що ви творчі, талановиті, працьовиті, розвиваєте свій рідний край, тому що я знаю, що дуже багато франшиз різних магазинів також ідуть із Луцька. От, не буду називати фірми, але ви знаєте, про що я говорю. От, і по-друге, хочу сказати, що ви класні, ви творчі, ви талановиті, це дуже класний регіон України, і такими залишайтесь, розвивайтесь, любіть Україну, любіть українське і творіть українське.